Такий вигляд має лісовий кіт, якого зафіксувала фотопастка в заповіднику Медобори в грудні. Науковий співробітник заповідника Іван Добривода каже, знайшли його на відео випадково. Дуже нас всіх потішило, розвеселило, особливо всяке його там поводження, коли він вийшов, фактично снігу ще не було, напевно, він зайшов на ночівлю. І коли він вийшов, він побачив сніг, його це дуже сильно здивувало, він так, його поводження, він то йти на цей сніг, чи то вертатися. Щоб встановити фотопастку, працівники заходять в глиб лісу. Подалі від дороги, каже науковий співробітник Медоборів Арсен Капустинський. Чи то ставимо на Мартинківське водосховище, щоб побачити виду. Чи ми ставимо на якісь такі, як оця купальня, чи ставиться десь, де є чіткі сліди того чи іншого звіра, котрий концентрується на тій площі. Сьогодні чоловіки встановлюють камеру, яка має зафіксувати диких кабанів. Вони направляють прилад на так звану купальню та тестують, чи спрацює він. І ми бачимо, як вона спрацьовує. Загалом таких камер є 4. Одна з них вже відзняла схожу купальню кабанів. Так тварини купаються в болотяній воді, а тоді чухаються об дерева чи кущі, щоб вичистити шерсть та шкіру. Зазвичай камеру налаштовують так, аби вона зробила 3 світлини та відео на декілька секунд. На одній локації прилад може стояти місяць, каже Іван Добривода. За його словами, камера спрацьовує на рух. Так, наприклад, зафіксували дитинчат борсуків. Та лисицю, що обнюхувала їхнє лігво вже взимку. Також, каже Іван Добривода, іноді територією заповідника проходять вовки. Вони не живуть тут постійно. Місця, де встановлені камери, часто обнюхують тварини. Так знайомиться з приладом сарна, яку також називають козулею чи дикою козою. Єдині, кого ще не вдалося спіймати на відео – червонокнижні птахи, каже науковий співробітник Медоборів Арсен Капустинський. Плануємо цього року виставити в долині Збруча, в каньйоні Збруча. То така досить глуха територія, де кожного року спостерігається підорядок малий від червоної книги. І по всіх, по більшість цих даних він має гніздитися на нашій території. Проте вже за скільки років підтвердити гніздування ще ніяк не вийшло. Загалом за одне встановлення фотопастка може зробити близько 1000 різних знімків, каже Іван Добривода. За його словами, найякісніші з них відбирають та зберігають. Іноді надсилають іншим науковцям, аби підтвердити знайдений вид, а тоді публікують на своїй Facebook-сторінці. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопільщина.